Кілька сотень людей у залі. Серед них молоді хлопці та дівчата. Та ми не можемо показати їхні обличчя, адже усі вони кандидати у бійці сил безпілотних систем. Історична подія дійсно світового масштабу – це сили безпілотних систем. Днями у Дніпрі пройшла рекрутингова зустріч із новим родом військ ЗСУ. Представив структуру музикант і військовослужбовець сил безпілотних систем Олександр Єрмак. Тому наше завдання – долучити розумних людей, людей, які до цього трошки боялися, тому що війна – це, звісно, не прогулянка, там можна загинути. Але ми пройшли цей шлях досить достойно, досить ефективно, результативно і знаємо, як ці системи масштабувати і передати досвід тим, хто зараз долучається до війська. Чоловік став військовим ще на початку повномасштабного вторгнення. Нині Олександр – командир підрозділу управління дронами. На зустрічі він розповів про бойову роботу та структуру сил безпілотних систем і процес мобілізації. На практиці скажу, що за останній рік всі екіпажі, з ким ми працювали на різних ділянках фронту – це Херсон, це Донеччина, Харківщина – я не знаю жодного загинувшого пілота. Що ми можемо зашитись на таку позицію, що нас дуже важко знайти. Сили безпілотних систем – це перший у світі рід військ, який у своїй роботі використовує повітряні, морські, надводні і підводні, наземні безпілотні та роботизовані системи. Нині СБС найбільше потребує людей, каже військовослужбовець Євген Карась. А до охочих вступити у військо мають лише одну вимогу – бажання нищити ворога. Місяць триває базова військова підготовка, після того ще профільна може тривати десь, наприклад, 2 тижні, 4 тижні, залежно до який напрямок. Якщо ти пілот ВПВ, наприклад, після місяця без ВП ще місяць підготовки на пілота. Якщо ти пілот там системи мультироторної, те, що називають окупанти Баба-Яга, те може бути, наприклад, ще там 3 тижні підготовки. Якщо ти будеш працювати на системах далекобійних, ті, що б'ють там по Росії, по Криму, це може бути, наприклад, там від 2 до 3 тижнів так само до підготовки. Про поштовх до створення СБС в Україні розповів командувач сил безпілотних систем полковник Вадим Сухаревський. Створення цих сил – це рішення, це процес, який спрямований на те, що Україна чітко застолбила момент того, що ми технологічна держава, те, що ми націлені на боротьбу з ворогом. До зустрічі доєдналися майже 500 дніпрян. Усіх зібрали на станції метро «Вокзальна». Ця локація обрана як найбільш безпечна в місті Дніпрі, тому що вона знаходиться під землею, є справжнім бомбосховищем. Тут проходили подібні заходи від 25-ї бригади, від батальйону ударних дронів «Ахілес». Військовослужбовці кажуть, нині в Україні немає проблеми з мобілізацією, проте є великі питання щодо комунікації з суспільством. І аби його вирішити, вони й надалі проводитимуть такі рекрутингові зустрічі. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».